Доброго дня, шановні глядачі, Український кризовий медіа-центр на зв'язку. Ми продовжуємо свою онлайн-роботу, і ми зібралися з фахівцями, щоб обговорити тему, чому не можна згортати реформу охорони здоров'я, позиція представників медичної спільноти. Сьогодні на зв'язку Рогатий, управління охорони здоров'я, міської ради, директор Сумської обласної дитячої лікарні, Володимир Красьоха, головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Миколаївської області, Олена Денько, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 міста Одеса, а також Леся Кобецька, заступниця головного лікаря з медичної частини клінічної лікарні медичної допомоги міста Львова. Вітаю! Друзі, хотілося б з вами обговорити, як ви, власне, оцінюєте ситуацію, яка склалася з відтермінуванням другого етапу. Чому це не можна зупиняти, на вашу думку, і що це означає для системи охорони здоров'я, медичних закладів і пацієнтів? І пропоную перше слово передати пану Ігорю з мислі, а потім по черзі висловитися кожному. Пане Ігорю, прошу до слова. Доброго дня. Хотів би почати з того, що якраз про відтермінування другого етапу реформи, який відбувся, і що... Так, я зараз можу. Доброго дня ще раз. Саме про те питання, про яке ми почали говорити, це про відтермінування другого етапу реформи та які наслідки це мало для самої системи охорони здоров'я. По-перше, багато, і це не секрет ні для кого, багато хто взагалі не вірив в те, що другий етап реформи відбудеться як такий. І серед тої когорти головних лікарів, керівників закладів, після відтермінування цього етапу реформи поширилися, і вони більш активно почали пропагуватися такі моменти, як «все отмінять». Тобто ви ж бачите, що не відбулося, і всі втратили віру, і тому саме відтермінування, багато хто з них втратив віру в те, що дійсно треба до чогось готуватись. І до квітня місяця багато хто просто очікував, нічого не роблячи і дивлячись на те, що в очікуванні того, на що хтось сподівався про те, що реформа не відбудеться і це все не станеться. На превеликий жаль для цих лікувальних закладів та для цих керівників якраз втрачений час в очікуванні, що щось не станеться, він для них на даний момент становиться критичним. Про відтермінування на даному етапі. Я взагалі вважаю, ну, це моя думка, і я її готовий висловити неодноразово, про те, що відміна взагалі неможлива. В цих умовах, коли ми зараз вже переключилися на нове фінансування від Національної служби здоров'я, ми отримали зовсім новий принцип фінансування, який тепер працює. А саме це ми почали працювати вже як підприємство і з новими повноваженнями як підприємством, що дає для нас великі можливості якраз для розвитку як підприємства. Дає можливості витрачати кошти на розвиток підприємства. Дійсно, велика проблема є в тому, що з переходом на нову систему охорони здоров'я багато ще є питань невирішених. І в будь-якому процесі реформування такі питання не вирішуються одномоментно. Розширене фінансування в цій ситуації якраз в переході потребується для того, щоб здійснити нормальний перехід. Відміна взагалі, ну я не бачу, як це можна зробити, відмінивши цю систему, яка вже запустилася і вже працює. Тому, ну, моя думка, що відміна неможлива, відтермінування немає ніякого сенсу. Ми за реформу, ми попереду. Дякую. Запрошую до слова пані Олену Колоденко. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу? Ну, я вже майже півтора роки працюю керівником первинної закладу, який надає первинну медичну допомогу. І я чітко
можу сказати, які зміни в нас відбувалися за цей період. Якщо до початку реформи наш заклад отримував 2 мільйони гривень щомісячно, то сьогодні це вже майже 2,5 мільйони гривень. Тобто це дало змогу нам вкладати гроші і в нашу матеріальну технічну базу і, звичайно, підвищувати зарплатню нашим лікарям і іншому медичному персоналу. Але саме головне – це не тільки кошти, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я України. Це дало змогу отримувати інші джерела фінансування для закладу. Дуже важливо співпрацювати з департаментом охорони здоров'я, з департаментом фінансів міської ради для того, щоб формувати наші бюджети, для того, щоб формувати місцеві програми і для того, щоб надання медичної допомоги було дійсно якісною, не тільки на первинній ланці, а й взагалі. І коли ми говоримо про систему надання медичної допомоги, то дуже важливо розуміти, що це єдина система, яка складається з первинної ланки, вторинної і високоспеціалізованої. І не можна фінансувати або реформувати якусь одну частину, а про інше забувати. Дуже важливо, щоб це працювало як єдиний механізм для того, щоб наші пацієнти отримували якісну медичну допомогу. Дякую. Пане Володимире, слухаємо вас. Чуємо. Розуміємо, щоб довго не розмовляти, що в рамках обмеженого ресурсу державного на охорону здоров'я його більше немає, його більше не буде. Тому тільки єдина система, та, що запроваджена про раціональний, справедливий розподіл коштів між закладами охорони здоров'я, тобто те, що ми говоримо, вже давно гроші йдуть за пацієнтом, іншого шляху немає. А те, що на сьогоднішній день спробують відкатати назад, щоб зробити фінансування за старою радянською системою, це ті заклади, які знаходяться навколо моєї лікарні, які вже більше 5 або 10 років не мають пологових будинків, хірургії не мають, реанімації не мають, які собі чекали, як мій колега сказав, чекали, що хтось прийде і відміни цю реформу. Це несправедливо по відношенню до мого колективу, до мого закладу, до нашої власника закладу, до наших ОТГ, які останні 4 роки вливали кошти в наш заклад. І ми виборювали право бути закладом номер один в нашому регіоні. Ми створювали і інсультний центр, кардіоцентр, пологовий будинок один на 5 районів і так далі. Якщо обратно перерозподіл з нашого закладу на ті малоподужні лікарні, де немає пацієнтів. Я їздив по тим закладам вранці, я дивився, там немає пацієнтів. І ми хочемо перерозподілити ці кошти знову туди, щоб люди не волали, що вони залишаються роботи. Все можна оптимізувати. Ми всі крупні заклади, як мій, ми приймемо медичних працівників. І заклади приймуть медичних працівників. 50 тисяч медичних працівників. Мова йде про... Пане Володимире, якісь перебої зі зв'язком у нас. Повторіть, будь ласка, останню тезу. Стосовно чого? Не було чутно останні пару речень, які ви сказали. Можете повторити, будь ласка. Я тоді повторюсь своїм колегою, що неуспішні заклади з забарами керівниками, з неефективними управлінцями власними закладами, які не розвивали свої заклади, знали, що вони закриються або їх потрібно оптимізувати. Ми їм розказували, що друзі, перетворюйтесь в хосписи, перетворюйтесь в лікарні планового лікування, перетворюйтесь в діагностичні центри, а не тримайте 4-поверхові будівлі пусті без пацієнтів, які вже до вас роками не їздять.
де немає нереанімації, який це стаціонар без реанімаційного відділення, яка це хірургія без анестезіології. Там досі це існує. Всі пацієнти у нас або в інших закладах, які більш-менш успішні, в які вливалися кошти нашої громади. Ми вишуковували гранти, вишуковували різні проекти міжнародні, термомодернізації, закупівля обладнання і так далі. Всі можливі джерела фінансування. І тепер після цього, як ми в перший місяць отримали на мільйон більше коштів в місяць, ми виплатили премії працівникам інфекційних відділень, мобільних бригад по боротьбі, не чекаючи кошти з держави. Ми затвердили платні послуги. Ми бачимо потребу в цих офіційних платних послугах, які є економічно доцільні, і пацієнтам вони доступні. Ми хочемо робити по-чесному, щоб це було відверто, щоб це ми були в правовому полі, а не вернутися в ту радянську систему, де пишуться списки, де беруться благодійні внески для того, щоб вижити. Це не медицина. Ми не заради такої медицини готувалися і не хочемо в такій працювати. Дякую. Дякую. Наше широке представництво фахівців сьогодні до Львів. На зв'язку пані Леся Кобецька. Запрошую вас до слова. Доброго дня, шановні колеги. Добре мене чути? Так. Вітаю медичну спільноту, особливо тих, що підтримують таку важливу річ, як впровадження реформи і продовження. Я за реформу, і мені дуже хочеться, щоб ми не зупинялися, а йшли далі. Тому що насправді дуже багато зроблено, і дуже шкода, що це може бути зупинено. Оскільки я би хотіла сказати, що це немає ідеальної медицини. І кожна країна, вона проводить реформування і дуже часто. У нас, на жаль, в Україні ми самі бачимо, що починаючи від відтоді, як у нас Україна стала незалежною, медицина у нас не реформувалася. І ми самі бачили, що перетворювалися наші заклади, як заклади фінансувалися. Фінансувалися ліжко місце. Ми зараз побачили, з прикладу первинки, як вона класно пішла і як класно почали лікарі, медичні працівники і заробляти. Наскільки оснащення, автомобілі. Я розумію, що, можливо, не все ідеально, але ми тільки почали. Наприклад, наша лікарня швидкої медичної допомоги міста Львова. Ми зробили великий шлях навіть в плані того, що ми заключили 14 медичних пакетів на надання медичних послуг нашим пацієнтам, нашому населенню, як Львівської області, так і міста Львова. І ми хочемо, щоб це все пішло так, і щоб якість медицини була як в європейських країнах. Щоб пацієнт, прийшовши в нашу лікарню, він мав змогу отримати якісну допомогу. Як зі сторони медичних працівників, їхня кваліфікація, так і відповідно є наявне оснащення, яке би можна було його використати для надання медичної допомоги. Тому я розумію, що, можливо, і тарифи не є настільки вони продумані і відповідно вони задоволені медичні працівники, якісь тарифи і самі медичні заклади. Але я думаю, що в подальшому можна це все переглядати. Але зупинятися не можна. Як можна робити крок назад, якщо ми стільки багато вже зробили? Дякую вам. Хочеться надати слово зараз Наталії Птітаровій. І ми вам адресуємо запитання, яке було до спікерів раніше. Також окремо хотілося дізнатися, скільки підписано контрактів з НСЗУ на рівні міста. Доброго дня. Я 2 місяці тільки як начальник управління охорони здоров'я, а до того я була керівником багатопрофільної лікарні, яка має пологове відділення, тому я
реформи, відношусь, знаєте, як це особисто, це моя справа. І ставши начальником управління, я не тільки закладом, де була керівником, а і усіма закладами міста. У нас в місті 12 закладів, які вклали договори. Всього ми з Національної служби здоров'я заключили на 43 пакети. Але я хочу доповнити своїх колег, чому неможливо зупинитися. Та тонка грань між нами та пацієнтами, пацієнти відчули, що медицина для них. І ми до них звернулися обличчям, і фраза «гроші йдуть за пацієнтом» – це не фраза, це є девіз. В закладі, де я була керівником, ми закінчували оперативку вранці і казали, ну, зміни на відворот. Тому, коли я вчора почула, що вони можуть зупинитися, ну, це, ну, власне, біль в мене була. Тому що скільки праці було зроблено ефективними керівниками, і ми не повинні їх зрадити і сказати, ну, попрацювали, гаразд, а на зараз забув. Так, реформи потребують постійного вдосконалення. На пакети, не на всі пакети, які ми подавалися, змогли наші заклади укласти договори. Ми це розцінили як треба працювати. Це нам посил, що треба зробити, щоб на слідуючий рік у нас було більше кількість пакетів, і ті пакети, які в перспективі у нас, це посил ще нашої балансоотримувачі, нашої міській раді, яка чує нас, вона багато зусиль вкладала ці два роки, і зараз ми повинні їм сказати, ну, ви допомагали нам, ну, а ті, які окремо нічого не робили, ми їм будемо допомагати. Ну, це не повинно так статися. Як, на вашу думку, будуть розгортатися події, якщо все ж таки доведеться повернутися до старої системи? Повернутися повністю до старої системи неможливо, по-перше. Медицина – це єдиний механізм. І не буває так, якщо у людини проблеми з серцем, він, а всі інші органи працюють, він буде великим спортсменом. Так і в медицині. Первинка вже відчула це. І вони, як в кожній праці, яка, знаєте, від праці, вони вже зрозуміли, що по-іншому вони працювати не зможуть. Тому первинка, ну, не зруйнується, я впевнена. Вторинка, якщо ми зараз зупинимося, то це нас на 20 кроків назад відкине. І план, який строївся, і перспективні плани закладів в розвитку, є маленькі шаги, є великі. Якщо ми зараз не зробимо рішучі шаги вперед, то це, ну, не зробити зараз, це майже не зробити зовсім. Ну, нема фрази, ну, буде на слідуючий рік. Якщо ми зараз не зробимо, якщо зараз не зробити ургентну цю операцію, ургентну реформу, то це, мабуть, вже відкинеться на багато років. І для підсумку, у решти спікерів мені також хотілося б запитати коротеньку відповідь, якщо можна, чи ваші заклади підписали договори з НСЗУ, і що ви будете робити, якщо відбудеться згортання до старої системи? По черзі пропоную, пане Ігоре, давайте з вас почнемо. Так, наш заклад підписав 12 пакетів з НСЗУ. Ми отримуємо кошти, ті, які дійсно вищі за минулий рік, вищі в межах десь 13%. Про роботу, от ми ще говорили, і те, про що ми не сказали, якраз про відтермінування, саме перший етап відтермінування, який був, я б хотів би трішечки доповнитися, і які складності це для нас вже принесло, якщо говорити про відтермінування з січня по квітень. Лікувальні заклади, якщо говорити, які фінансуються, фінансувалися за старою системою, мають багато особливостей фінансування. І всі колеги за мною погодяться, що дуже велике значення в цьому фінансуванні мало якраз перехід фінансового року з одного на інший. І я певен багатьом, і сподіваюся, що мене колеги підтримають, що перехідний період ми завжди були готові до того, що фінансування нашим казначейством не почнеться з першого числа. Воно, як зазвичай, починалося там з 14-го і далі, у кого як.
Тому на січень якраз готовність до цього була досить висока. По тим видаткам, які є, дійсно, от колега Володимир сказав про те, що грошей обмежена кількість і більше, на жаль, їх не стане. І це правда. Ми розуміємо, як формувалися ті ж тарифи, які в нас були. Вони формувалися, виходячи з того об'єму бюджету, який був виділений на охорону здоров'я. По тим даним, які ми маємо, це, ну, напевне, один із нижчих, найнижчих показників серед взагалі більшості, абсолютної більшості країн, по яким Всесвітня організація охорони здоров'я давала звітність. Ми були десь там на останніх місцях, напевно, в останній десятці. А рівень видатків на здоров'я – це є показник для держави про те, як держава та суспільство турбуються про здоров'я своїх громадян. Тому я вважаю, що реформа невідворотна, це факт. Повернути назад і провести такий соціальний експеримент, що всі ті, хто працювали, тепер отримають так само, як і ті, хто не працювали, це повне фіаско, тому що ті, хто якраз найуспішніші в цій реформі, вони після таких дій, напевно, опустять руки. Зупинення, відміна реформи. І що ми робитимемо? Якщо говорити про відміну чи призупинення реформи, то це сигнал для всіх про те, що правила, які були закладені в цю реформу з самого початку, вони можуть... Пане Ігоря, пропадає зв'язок. Наразі... Та пацієнтів. Так, у нас, на жаль, дуже обмежений час залишається. Пропоную до ваших колег перейти. Так, друзі, розкажіть, як у вас з підписаними договорами ситуація склалася і що будете робити, якщо повернення до старої системи відбудеться. Коротенько, будь ласка. Пані Олена, давайте з вас почнемо. Ну, в нас підписаний договір з Національною службою здоров'я на первинну медико-санітарну допомогу. І, на щастя, не обіцяють ніяких змін, ми будемо продовжувати працювати. Але я хочу сказати, що дуже важливо, що протягом року ми намагалися утримувати довіру наших пацієнтів. Ми протягом року обіцяли їм, підпишіть з нами декларацію, і ви отримуєте цілий пакет послуг, і далі вам буде, ви зможете отримувати безкоштовно, безоплатно медичні послуги і на вторинному рівні, і на рівні спеціалізованої медичної допомоги. Тобто зараз виходить, ми обманювали пацієнтів, чи буде в нас змога втримати цю довіру? Це буде, чи буде у нас змога, що наші пацієнти будуть довіряти нам і далі? Дуже велике питання. Тому якщо реформа не буде продовжуватися, то дуже сумно. Пане Володимире, ваша думка? Ну, я не сказав, ми підписали 11 пакетів, там є і інсульти, і інфаркти, і ендоскопія, пологи, всі інші пакети, РТ, ЗТТ і так далі. Але мова не про це. Олена тільки що сказала стосовно, що первинка залишається. І представте собі, колеги, таку картину. Ми збираємось регулярно на... Ну, ми співпрацюємо з ранку і до вечора з первинки. У нас 20. Центра ПМСД плюс АЗПСМ. І коли ми збираємо лікарів, то в залі сидять лікарі первинної медичної допомоги. У нас дуже вдала первинка, особливо міста. Там лікарі отримують від 15 тисяч зарплати, медсестри більше 10. І сидять поряд мої медсестри і лікарі, які отримують 3 і 5 відповідно. Це справедливо взагалі, отак, з боку держави, коли і так розрив і прірва між первинною і вторинкою так була створена, що ми входили пізніше, набагато пізніше. І ми спостерігали, як первинка, вони молодці. Але ну, чомусь вистачає, було все прораховано, чому коштів не вистачає, не вистачило на вторинку, і чому ми не займаємо таку жорстку державницьку позицію щодо забар та невдах, які не готувалися і чекали, коли все просто отак
вийде, як зараз нам пропонують створити. Це несправедливо з боку державних наших межів щодо вторинної медичної допомоги. Що на сьогоднішній день говорити вузьким спеціалістам, які чекали початку медичної реформи? Я їм 3 роки говорю, ще трошки, давайте ще так, ще це. До нас є потоки пацієнтів безкоштовно, ми протаптували до себе стежки, породіль, операції, інші. Старалися створювати умови, виснажували місцевий бюджет, всі проекти міський голова спрямовував, і народні депутати, обласні депутати спрямовували на розвиток лікарні. Нам ще дуже багато потрібно чого зробити, міжнародні проекти. І на сьогодні ще раз це бульбашка лопає, і що далі? Ми повертаємось в Радянський Союз, і ми будемо субвенцію ділитись на кількість населення, яке там накручене, в селах людей немає, вони будуть отримувати кошти. І у нас будуть хворі, а бюджет той же самий, там будуть пусті лікарні, і вони будуть вставляти нові вікна, шпаклювати стелі, пустих відділень. Це не державницький підхід, це не по-хазяйськи і несправедливо відносно до тих, хто готувався і знав, чим це закінчиться. Пані Лесю, фінальне слово вам з цього приводу. Ви знаєте, в цьому світі є конкуренції. Конференція повинна бути, звичайно, здоровою і кращий, кваліфікований, що має отримувати краще. Не може бути так, що має все бути рівно, хтось не працює і отримує, а хтось віддається повністю, отримує так на рівні того, хто не працює. Наш заклад є багатопрофільний і надає багатопрофільну лікарню міста Львова і Львівської області. Ми, як я вже казала, підписали 14 пакетів. Ми почали розвивати наш інфекційний центр, створювати центри судинної хірургії. Ми багато вкладаємо сил і знань. Так само на рівні міста, на рівні міської ради і управління охорони здоров'я дуже багато пропрацьовано в тому напрямку, що заклади автономізувалися. Заклади зробили все для того, щоб покращувати якість, закупляти оснащення. І, відповідно, ми всі розраховуємо на те, що буде інакше фінансування, що буде здорова конкуренція. Я, звичайно, що крім того, що ми маємо вкладати те, щоб, окрім того, ще і заробляти якимись іншими напрямками. Там, ми розробили також платні пакети. Взагалі, дуже багато роботи зроблено, і було б дуже шкода, щоб це все пішло ні в куди. І ми повернулися знову в ті радянські колишні часи, що нашим пацієнтам немає за що купити медикаменти. Нашим пацієнти повинні домовлятися за кращих лікарів по дзвінку. Так не має бути. Пацієнт наш повинен іти в гарну лікарню, до кваліфікованих, привітних лікарів і мати все те, що він потребує, якщо у нього виникає якесь захворювання. Я думаю, що так. Я реформу підтримую, і тому давайте будемо просити, щоб все-таки реформа була. Дякую всім, хто знайшов час сьогодні приєднатися до нас, подивитися цю дискусію. Дякую спікерам за те, що ви знайшли час у своєму графіку щільному. Будемо сподіватися, що влада почує все, що було сказано сьогодні тут. Маю лише сказати, що також до нас мали приєднатися сьогодні Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ДА, також Григорій Оксак, головний лікар Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського. Але, на жаль, вони не змогли, оскільки їх викликали в Полтавську ОДА для розмови. А ми на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня і будьте здорові. Дякую. До побачення.